Солодке життя влаштовує собі, родині та друзям викладач Бердянського державного педагогічного університету Артур Федченяк. Чоловік у вільний від роботи час полюбляє готувати різноманітні тістечка та цукерки, які виглядають не лише апетитно, а й естетично. Він вирішив поділитись своїми знаннями з бердянцями, тож провів майстер-клас з приготування маршмеллоу. Серед охочих взяти рецепт була і наша Кристина Корінець. Поки малеча та студенти не могли відвести погляд від освіжаючих та солодких інгредієнтів, викладач права Артур Федченяк розповідав рецепт з приготування повітряних немов кульки маршмеллоу – кондитерських виробів, які вперше скуштували у 1950 році американці. На щастя, сьогодні їхнім смаком може насолоджуватися кожен. Вони продаються у магазинах, а ті, хто вміє готувати, може спробувати зробити смаколики у домашніх умовах. Власне, цим і займається пан Артур. Наразі чоловік перебуває у відпустці, тож має вдосталь часу на своє хобі – приготування естетичних та апетитних тістечок, шоколадних цукерок та льодяників. Рецептом одного зі смаколиків вирішив поділитися з бердянцями. Маршмеллоу обрав не просто так. Зараз літо. Маршмеллоу використовується свіже пюре, свіжі ягоди, свіжі фрукти. І воно не так складно для приготування. Чоловік звернувся за допомогою до антикафе. Тут йому надали місце та проінформували містян у соціальних мережах щодо майстер-класу. До речі, першого для викладача. Перша задача в мене була, де це провести, як це все організувати. І колеги мені підказали, що у нас є бердянське антикафе, де можуть предоставити непосередньо з поміщення, організувати зустрічу з дорослими, з дітьми. Аня прийшла на майстер-клас з подружкою. Дівчинка за процесом приготування слідкувала уважно та ставила чимало запитань. Хотіла скоріше скуштувати маршмеллоу, проте зробила висновок, що готувати вдома навряд чи буде. Вдома, думаю, не буду, тому що у нас треба стільки всього багато купити і, мабуть, не будемо готувати. Купити. Соня до цього моменту не уявляла, як виглядає маршмеллоу, проте після майстер-класу говорить, що спробує зробити смаколик вдома. І мені дуже подобається, що ми робимо, і дуже цікаво. А вдома робити будеш? Да. Студентка БТПУ Нуне каже, що відкрила свого викладача з іншого боку, як віртуозного кухаря-кондитера. На майстер-клас прийшла з задоволенням. Я відчуваю себе зараз, як на майстер-шефі. Вот. Безумно класно пахне, жаль, що камера не може передати ці запахи, це просто супер. Цвіт самого виготовлення такий красивий, такий малино-смородинний цвіт, тому що ми робимо і смородину, і малину. Вот. Очень прикольно здесь находиться. Артур Федченяк пообіцяв, що цей майстер-клас не останній. Попереду ще приготування льодяників та трюфелів. Ну а таку красу приготувати під силу не кожному. Тут будуть незайвими терпіння та любов до своєї справи.